передаю всім привіт, хто нас зараз дивиться. Якщо у вас сьогодні важкий день, то ви можете зараз розслабитися, тому що ми будемо робити ось такий інструмент, який називається «Музика дощу». І сьогодні до нас в гості завітала людина, яка нам покаже. Олена Романова, доброго ранку. Це мисткиня, майстер-клас. Зараз будемо проводити зі створення музики дощу. Перше запитання в мене особисто є. Ну, мені цей набір нагадує, що ми зараз будемо щось варити, якщо чесно. Бо у нас є тут пшоно, у нас є рис, гречка, льон, клей. Клей тут не будемо нічого застосовувати, а тут що у нас? Мене найбільше цікавить ось це, насправді. Воно виглядає як бамбук, але я так розумію, що це те, що можна в нас знайти в Україні. Така рослина, як борщовик, так? Борщовик. Дуже небезпечна, до речі, рослина. Мені тепер страшно в руках тримати, чи вона вже не... Давай я візьму все на себе. Добре, Володя, ти хотів робити, будеш тоді сьогодні ти головний. Так, я так помітив, що тут всередині вона проколота цими зубочистками, правильно? Тут всередині... Можна показати? Якщо там видно, а там справді зубочистки всередині? Так, чи... так. О, видно, так, бачиш? Чи для чого таке робити? Це спеціальна система перетинок, вона спіральна, тому що от уявіть собі, що якщо є оця от трубка, і вона пуста всередині. Ну буде просто швидко і так. І якщо ти просто сипеш туди будь-що, тоді це буде глухий удар. Ну, а не звук такий, як має бути. От. А який має бути, ми сьогодні знаємо, бо ми зробимо. От. Я спеціально так не приносила, щоб воно так в кінці було видно. Це такий міні-інструмент. Це така малесенька, да, для діточок. Це дійсно борщовик, він дійсно дуже ядовитий. Я про це обов'язково говорю, тому що якщо хтось буде робити, особливо якщо там діткам, бо ажіотаж відразу відчувається. Ви хочете дізнатися, що це ви, тому що ну так і на майстер-класах всіх відбувається. Всі такі, а що це? Яке воно? З чого воно? Та і так далі. От. Але це рослина, з якою треба бути дуже обережно. Якщо будете мати намір щось таке робити, почитайте дуже багато в інтернеті, як його можна збирати. Зеленим до нього краще взагалі не підходити. Або принаймні мати рукавиці, окуляри, повністю захищеним бути. Тому що це хімічно. А потім, коли воно висихає, вже все не отруйне стає. Так. Ми, до речі, поки будемо це все майструвати, маємо подарунок для наших телеглядачів. Це два запрошення на букфорум, який вже сьогодні розпочинається. Тому телефонуйте 298-7191, ставте запитання нашій гості. Ми, можливо, теж з вами поспілкуємося гарно і зробимо вам такий чудовий подарунок. До речі, запитання є не дуже таким складним. Хто з самого початку дивився сьогоднішній наш ефір, цей зрозуміє таку невеличку підказку від Яни. Але це, поки ми чекаємо дзвіночка, Олено. Що робити? Що робити, перш за все? Що засипати? Добре, значить, дивіться, так як майстер-клас триває, в принципі, півтори години, так повноцінний, мінімально, то я вже зробила заготовку, і вона вже фактично багато в чому готова. Що ми спочатку використовуємо? Спочатку, бачите, можна побачити, що тут є отака спіральна система. На цьому маленькому краще видно, бо на ньому, ну добре, він дуже маленький. Ось ці, ви маєте на увазі крапочки? Так, крапочки. Це зубочистки, вони просто... Спочатку я, наприклад, беру ниточку, ну я вже не беру, але так на майстер-класі береться ниточка, обтягується, щоб це можна було... Повністю. Ні, не закривається, а обтягується. Бачите? Давай. Так, послухаємо. Алло, доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброго ранку. Як вас звати? Отже, ви хочете виграти ось такі гарні квитки на букфорум. Запитання буде нескладне. Отже, яка цьогорічна фокусна тема букфоруму? У нас є три варіанти відповідей. Ринок віри, ринок свободи, ринок слова. Ну, можливо, ринок слова. Ні, на жаль, не ринок слова. Ринок віри або ринок свободи. Телефонуйте 298-7191 до нас у студію і зможете виграти два запрошення на 4 дні, на весь. Вже декілька разів в нашому ефірі сьогодні лунала правильна відповідь, навіть не тільки сьогодні, протягом цілого тижня. Так. Хто був дуже уважний, той знає правильну відповідь. Залишиться два варіанти, а ми далі продовжуємо робити музику дощу. Ми робимо, ми в нас використовуємо шило, ми робимо спіральні дірочки, тут є дірочки, беремо шило. От. Ну, це можуть робити навіть дітки від 7 років, в принципі, хоча тоді для них треба менший інструмент, бо це така робота. А поки ви це робите, ми ще один телефонний дзвінок послухаємо. Алло, доброго ранку. Доброго ранку. Як вас звати? Ольга. Ольго, отже, на вашу думку, яка правильна відповідь, яка тема цьогорічного букфоруму? Ринок віри чи ринок свободи?
Ну, я думаю, що ринок свободи. Правильно, вітаємо вас. Ви отримаєте 2 квитки на букфорум, який вже розпочинається сьогодні. На увесь форум від завтра до неділі. Отже, залишайтесь на зв'язку, дізнайтесь, як можна забрати ваші квиточки. Отже, ми тепер можемо повноцінно робити. Це не складно ось так запихати? Запихати не складно, от можете собі спробувати. Спробувати, так. І потім, я так розумію, ці... Що стирчать, вони повністю ламаються. А тут просто воно впирається в стінку, так? Це собі драбинка, знаєш, для мураху. Якщо маєте вдома тваринку, хом'ячка, можна його і крошку. І просто ламаємо. А, просто зламаєш. Що будемо засипати? От відкривайте зерна, будемо пробувати. Це, знаєте, це я так собі... У мене льон, так? У мене гречка, я дуже люблю гречку. А пахне як гарно? Так, до речі, дуже красиво. Гречка пахне гречкою? А льон пахне як парфума. Чи це в мене тільки така асоціація? Тоді я кожного ранку перед ефіром розстарайся, будь ласка, льон, але парфум. Так ще є. Добре. На рахунок асоціації, це я так перепрошую, це я так завжди кажу, що на майстер-класах люди запитують, а що потрібно, скільки потрібно і чого засипати. Для мене це асоціація як з парфумом. Кожен що чує, комусь що подобається, комусь подобається більш такий рясний дощ, тому що це ж імітація звуку дощу, потоку води. Тому кожен пробує і каже, що йому подобається. Тому, що засипаємо? Прошу. Засипаємо. Отже, можна мені свій улюблений льон засипати? Ось так просто брати і сипати. Так, всю не потрібно, там десь, я знаю, десь от стільки насипте зараз. Ми просто поки що пробуємо. Я обережно. Ой, чуєте, який звук вже пішов? Ось так. Це вистачить, так? Так, вистачить. Володя, тепер можна висипати його назад, щоб... Ага, щоб це. Давайте назад. І зараз я ще пробую свою улюблену гречку засипати. То у нас зараз дегустація. А, я звуки. Чи це такий дрібненький дощик? Аж хочеться пошепки говорити. Хочу взяти плед, чашку какао і сісти на підоконник і просто плакати. У мене не така асоціація. Мені хочеться пити чай, каву і дивитися у вікно. Речка. Це така вже злива. Ну, не злива, я б не так не сказав. Активніший дощик такий. Клас. Не знаю, чи на камеру дуже передається. Дощ починається. Зараз попробуємо. Так, тепер... Тепер іншу сторону. Висипати можна назад, можна висипати і попробувати ще там. І в нас ще є ось такий, цей, мабуть, такий найбільший буде дощ по звуку. Так, він це найбільший. Можемо спробувати рис. Рис? Гречка не хоче висипатись. Їй там сподобалось всередині. А можна, наприклад, змікшувати різні? Можна, і воно буде тоді інші звуки? Так, так, так. Я іноді ще додаю там інші, як зерна. Залежно від товщини. Все, дощ закінчився. Так, тепер рис буде. Там ще трішки гречки, я так чую. Є, але нічого. Так, рис слухаємо. Ого, як той мій дощ пішов. Так, тепер назад. Ну, можна назад, можна залишити і додати там щось. Ну гаразд, ми, мабуть, ще на завершення покажемо, як закрити ось це місце. Так, до речі. Це як потрібно це вирізати з картону такий трикутник, коло таке, так? І так само обмотати мотузкою. Ось це так, як в нас з іншої сторони. Так, я зараз покажу, от подивіться, як там я обмотую. Угу. Ну, це можна робити обмотку, можна закривати тканинкою і там обмотувати теж ниточками, щоб було симпатично. Це і не декор. Звичайний клей ПВА підійде, чи це має бути міцний? ПВА ні. Та я роблю вдома, наприклад, силіконовим пістолетиком, це тоді дуже швидко. От. А так само є клей титан, ну, просто в будматеріалах от, приходити. Угу. Таке для дерева, для того. От. І все засипається. Ну що ж, дякуємо дуже вам за майстер-клас. Ну, будь ласка, так, експрес-версія, так, будете знати. Якщо вам у Львові не вистачає дощу, особливо осінню, так, таку пору, ви можете зробити собі дощ вдома.